Приклад помилкового проєктування ми з вами можемо розглянути на цьому об'єкті. Будинок був утеплений мінеральною ватою 100 мм, на сьогоднішній день цього замало, але такі були прийняті рішення на той момент. Ми бачимо, що фасад був оздоблений туфом 16 мм, туф вважається парапроникним матеріалом, але я хочу нагадати, що шар парапроникності залежить від коефіцієнту парапроникності і його товщини. І з часом замовник починає помічати якісь дивні проблеми, що в нижній частині з'являється волога, вода. Звісно, що починаються розборки з проєктувальником і з забудовником, виконавцем робіт. Хто напортачив, у чому причина оцієї от вологи в нижній частині і солі виділена на цоколі. І звісно, вони обращаються до мене за консультацією, як до незалежного спеціаліста, інженера-будівельника, і я їм роблю теплотехнічний розрахунок і показую наступне, що якщо ми зробимо з вами правильний теплотехнічний розрахунок, ми бачимо, що в нас є зона конденсації, але висновки цього розрахунку, що проблеми зі стіною немає, тобто вона задовольняє нашим нормативам. Однак є ще один розрахунок, котрий показує плоскость максимального зволоження. Це коли ви сідаєте в машину, дмухаєте на скло і іспарина. Оце і є плоскость максимального зволоження. Там, де з'являється конденсат, де він починає текти. І ось ми бачимо, що саме в цій системі, котра була сформована, ця плоскость знаходиться в зоні туфа, нижня частина туфа, там, де у нас клей, шпакльовки, ґрунтовки, плюс сам туф. Звісно, у нас порушена парапроникність всього цього шару, і вода йде донизу, насичає мінеральну вату, і з неї вже починає текти вода. І розрахунок показує, так, у вас проблема. Звісно, що проєктувальник зі мною не погоджується, починає спорити, що у них туф має кращу парапроникність, але сертифікату на це у них немає. Так от, туф він різний, у нього різна щільність, навіть в одному місці, якщо ви його добиваєте. Це по-перше. По-друге, парапроникність погіршується за рахунок шпаклівки, ґрунтовки, клейов, всього цього. Тобто, загальна парапроникність шару з туфом, вона дуже погана. Але найбільша проблема в тому, що є режим експлуатації, а є режим будівництва. Так от цей розрахунок для режиму експлуатації, коли у нас волога повітря 30-40-60% максимум. А коли ми будуємо будинок або тільки-тільки що збудували, волога може доходити до 90, а то і 100%, коли сохне стяжка зі штукатуркою. І ця проблема стає взагалі, виявляється, дуже сильна. Тому, коли ви робите розрахунки, коли ви проєктуєте, звертайте на це увагу, вчиться аналізувати ці розрахунки.